Нива в рідному Тернополі зі старту чемпіонату ще жодного разу не перемагала суперників. Зламати погану статистику зелено-жовтим хотілося у матчі із Геліосом. Небезпідставність такого наміру Нива доводила, краще захищаючись та гостріше атакуючи. За півгодини від старту матчу Нива могла вийти вперед. Шестаков подав з кутового, а Григорій Баранець у падінні завдав удару. М'яч від поперечки полетів вниз. Та на думку арбітра, лінію воріт харків'ян він не перетнув. Не помітив суддя у цьому ж епізоді і гри рукою, про яку сигналізували гравці Ниви. Зрештою, Нива таки зуміла забити супернику м'яч ще у першому таймі. Гол у роздягальні у ворота Геліосу забив Борис Баранець. Після перерви Нива пішла вперед. Геліос заграв від захисту, намагаючись час від часу контратакувати. Врешті один із таких випадів харків'ян став результативним. 1-1. Намагання Ниви дотиснути суперника та вивороти перемогу до кінця матчу у голи так і не перетворилося. Хороший мужской футбол. Я получил огромное удовольствие от игры. Может, она не зрелищная, может, она не красивая, но вы сами понимаете, исходили из того, из погодных условий, из качества поля. Другого футбола мы здесь даже и не предполагали. Готовились именно играть в такой футбол. Поэтому я считаю результат закономерный, ничейный, хотя мы очень хотели победить. И делали для этого все, и были моменты, но и у соперника не были. Незадоволений таким результатом, проте задоволений грою своєї команди Ігор Яворський. Адже футболісти практично не мали часу, аби відновитися від недавньої кубкової гри проти «Украгрокому». Ми просили професійну футбольну лігу принести цей матч на хоча б на сутки. Ну, в нас тут, видите ли, виступає дзюдзю. Це важливіше мероприятие, ніж футбол. От і все. І нам ні стадіон, ні професійна футбольна ліга не йде на зустріч. Як можна грати через 2-3 день, я ще раз скажу. Якщо по регламенту чітко написано, футболіст повинен відпочити 72 години. Як може футболіст грати? Я ще раз кажу, я задоволений сьогодні самовидачею, ігрою, дисципліною. Да, десь трошечки, можливо, не вистачало свіжості цієї в ігрі. А так, в принципі, претензій до футболістів в мене немає. Найближчий матч Нива зіграє на виїзді проти Олександрії. Гру заплановано на 5 жовтня.